67 питань порядку денного розглянули депутати обласної ради на 35-му сесійному засіданні Івано-Франківської обласної ради. Акцентували увагу на забезпеченні медичних працівників краю в час пандемії. Розглядали питання призначення гендиректора обласної клінічної дитячої лікарні та закріпили за військовими капеланами статус тих, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету України на Сході. На початку засідання хвилиною мовчання вшанували героїв війни з російським агресором, зокрема, загиблих біля гори Карачун. 6 років тому бойовики збили гелікоптер з поліцейськими, що прямували на ротацію. Серед загиблих 6 військових з Івано-Франківщини – Петро Безпалько, Василь Семанюк, Володимир Лисенчук, Петро Остап'юк, Віктор Яков'як і Володимир Шеребуряк. Далі депутати перейшли до робочих питань. Зокрема, Олег Таманюк наголосив на слабкому забезпеченні медзакладів Прикарпаття захисними костюмами для лікарів у період пандемії. Превеликий жаль, за весь період пандемії Івано-Франківська область пасе задніх у даному показнику. За даними аналітичної панелі Кабінету міністрів, так званими дашбордами, які аналізує забезпеченість засобами індивідуального захисту по регіонах нашої держави, Івано-Франківська область посідає останнє місце із показником забезпеченості в 51%. Попри неодноразові акценти на цю проблему депутатського корпусу, віз і сьогодні там. Також уже на початку сесійного засідання депутат обговорили і проголосували за проект рішення про визнання бійців-добровольців, які брали участь у захисті територіальної цілісності та державного суверенітету на Сході України. Мова йде, окрім бійців-добровольців, також про тих, хто виконував або виконують функції військових священників, капеланів. Вони також можуть бути визнані бійцями-добровольцями АТООС або капеланами-добровольцями АТООС посмертно. У нас є положення про добровольців, і в цьому положенні не враховані капелани, які так само беруть участь у захисті на Сході України. І від них поступила пропозиція, і на комісії було прийнято рішення їх включити про надання і надавати їм статус так само добровольців. Чому? Тому що в законі, який був в грудні прийнятий Верховною Радою, ці захисники не враховані, і вони лишилися поза статусом. А ще під час сесії Богородчанський район пропонували включити Івано-Франківський. З таким проханням виступив депутат Івано-Франківської облради Манолій Піцуряк. Він зачитав звернення до голови обласної державної адміністрації Віталія Федорєва, під голів РДА, голів ОТГ та сільських рад. З пропозицією внести питання про приєднання Богородчанського району до Івано-Франківського звернувся також і депутат Святослав Некорович. Створюються на субрегіональному рівні, створюються нові адміністративні утворення, щоб Богородчанський район включити у новостворений район і центром у місті Івано-Франківську. Я прошу включити звернення щодо приєднання Богородчанського району до нового району центру Івано-Франківську в порядок денний. Це звернення було подане на президію, воно було підготовлене. На жаль, голосів не стало. Я ще раз прошу з голосу його прийняти і не займатися в цьому залі перетягуванням канатів. Утім, за це рішення депутати не проголосували. Серед іншого, вони розглянули проєкт рішення генерального директора комунального некомерційного підприємства Івано-Франківська обласна дитяча клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради. Департамент охорони здоров'я за результатами конкурсу запропонував призначити на цю посаду Тараса Мельника, лікаря, реаніматолога, багаторічного заступника, також директора дитячої лікарні. Таку пропозицію одностайно підтримали депутати-медики з різних фракцій. З 2001 року я працюю лікарем Коломийській дитячій лікарні. З 2001 року я знаю цього управлінця, який за 19 років кожного разу підняв телефон, кожного разу відгукнувся на якусь потребу і кожного разу включився в порятунок дитини. І про це скажуть всі керівники дитячих лікувальних установ нашої області. У випадку десь попадання важкої дитини, бо інакше ми сюди не доправляємо, ця людина завжди чи у ролі дитячого реаніматора, чи у ролі організатора охорони здоров'я. Мені не раз доводилося будити його серед ночі. Людина завжди підніме трубку. Уважний, комунікабельний. З ним приємно працювати. Утім, депутатський корпус не дійшов згоди щодо терміну, на який призначають директора. Відтак, за пропозицію підписати контракт на 5 років проголосували лише 42 депутати. Я розумію всі речі. Я би сьогодні, зважаючи на такий резонанс, на це обговорення, я би сьогодні рекомендував, пане голово, щоб ми це питання відставили. Працював чоловік рік, виконував обов'язки, може ще декілька місяців попрацювати. Хоча рішення комісії є позитивне, але зважаючи на те, що є додаткові дві кандидатури,
щоб не вводити нас у якісь перипетії. Нічого, думаю, що не станеться, якщо ця людина попрацює ще додатково місяць-два, виконуючим обов'язки. Це смішно, один голос не стало, наскільки я знаю, що це добрий спеціаліст, оскільки мій тест про нього розповідає дуже позитивні речі, який працює на низинному рівні, і ці думки я чув сьогодні в залі. Тому я не розумію, чому ми блокуємо цю людину. Ну, вже все, нема цього кутурбаша одіозного. Хай йде чоловік, хай працює, хай очолює лікарню. Для чого нам блокувати це рішення? Загалом на 35-й сесії Івано-Франківської обласної ради депутати розглянули 67 питань.